Вітаю! Це 15-й урок Fusion 360. Розмноження об'єктів з pattern. Let's go! Я вже створив такий об'єкт. Натискаємо Create, Pattern. І сьогодні ми розглянемо Rectangular Pattern. На наступному уроці ми розглянемо Circular Pattern. І через один урок ми розглянемо Pattern on Path. Натискаємо Rectangular Pattern. У нас таке з'явилось віконце. Тут є тип, Object Type, Object і Axis. Далі, тип це ось, по котрій ми будемо дублювати наші об'єкти. Перше це по прямій, вверх, вниз, вліво, право. Друге це по колу, Circular Pattern. І третє це по кривій. Сьогодні ми беремо по прямій. Далі, Object Type. Вибираємо Body, Face, Features або Component. Я завжди вибираю Body. Далі Objects. Вибираємо об'єкт наш. І Axis вибираємо направляючу. Якщо ми хочемо вверх, вниз, вліво, вправо, то ми вибираємо або зелену, або червону направляючу. Якщо ми хочемо вверх і в сторону, то тоді вибираємо синеньку направляючу. Добре, поїхали. Ми вибрали наш об'єкт, тепер вибираємо направляючу. Бачимо, що у нас тут з'явилось дві менюшки, Axis 1 і Axis 2. Це означає, що одна вліво чи вправо, друга вверх або вниз. Стрілочки вказують одна вверх, друга вправо, але створювати можна і вліво. Чудово. Перше це Quantity, це кількість наших об'єктів, котрі ми створюємо. Далі дистанція. Наприклад, ось так я ставлю 32, нехай буде. Ні, не 32, 48 поставлю. Далі. І в нас Direction є також одна сторона чи симетрично. Можемо зробити симетрично, а можемо зробити в одну сторону. Робимо в одну сторону. Далі. Друга сторона у нас, друга менюшка, це оця стрілочка. І ми бачимо, що коли ми введемо вверх, ми бачимо, що дистанція в нас тут змінюється. Ставимо 18 і 4. Тоді 18 не підходить. Давайте ось так. Ось 27, мабуть. Чи 28. Давайте 28. Окей. Чудово. Натискаємо ОК. І в нас створюється така кількість наших об'єктів. Беремо, натискаємо ще раз Create Pattern і Rectangular Pattern. Знову створюємо наші об'єкти. Бачимо, що у нас тут лишній об'єкт. Натискаємо 2. Так, це у нас наче по центру. Так, і тут у нас теж лишнє, тож робимо 2. І ми бачимо, що нам тут трошки об'єкти заважають. По-перше, зробимо 4,5. Ось так. І що нам робити? У нас є тут така галочка Suppression. Натискаємо її і прибираємо лишні об'єкти. Чудово. Натискаємо ОК. Готово. Тепер ми можемо взяти Create. Знову Pattern, Rectangular. І тепер з цього об'єкту створити інше. Вибираємо знову направляючу. Так, тут у нас 3. Так, 19 і 18. Давайте 18,5 зробимо, щоб воно рівненько було. Рівненько. Угу. Десь ось так воно вийде в нас. Десь так. Чи 8. Давайте 19, ось так. Далі ми вибираємо в іншу сторону. Раз, два, 3. Тут у нас 32 стало. Чудово. Натискаємо ОК, якщо результат нас влаштує. І у нас вийшли ось такі соти.
Нічого важкого. На цьому все. До зустрічі на наступному уроці.